Цьогоріч на конкурс Державного фонду регіонального розвитку від Трускавця подали 16 проєктів. Однак в результаті перемогу отримали лише 3 проєкти. Такий показник відверто розчарував багатьох трускавчан, так як перемога на цьому конкурсі дає змогу залучати мільйони гривень з держбюджету на вирішення актуальних для міста проблем. Проєктів, які перемогли в конкурсі місцевого розвитку Львівської області. Це 3 проєкти: капітальний ремонт виробничих приміщень харчоблоку, енергокаси з номер 2 гімназія, у сумі 119 237 гривень, капітальний ремонт туалетних кімнат та каналізаційної системи ДЦ номер 6 Теремок по вулиці Лесі Українки, у сумі 93 411 гривень, і придбання меблів для спалень у ДНЗ номер 7 дзвіночок по вулиці Стебницьку 30 000. Загальна сума співфінансування 242 060 74 000, наприклад, найбільше по другій школі. По садочку Теремок 56 000 зібрали, і по садочку дзвіночок 20 000. Історії цих відсотків, що ми подаємо, ми мали якісь нормальні, ну, не знаю, вірити, не вірити, але в інтернеті, в Фейсбуці така цікава інформація вилізла, що ми фактично 16, так? 16 ми подавали, 2 тільки виграли. 14 подавали, 2 тільки виграли. Відсоток дуже маленький. Ну, насправді, знаєте, нам грає дуже не на руку те, що у нас цей індекс платоспроможності. Ми обласне місто, і ми фактично Дрогобич має додатковий бал, а в нас цей бал ми не маємо. І в нас, якщо ви подивитеся по результатах, там деколи і півбала бракує, навіть сотень бракує, щоб а в нас рівень співфінансування громадських коштів був на рівні 16-18. Як інші території зібрали 20-22. Так. Розумієте, не тільки якість написання проєкту, не те, що я спробую, але й бали отримуємо також і співфінансування громадськості. Чому так сталося та яка причина такої малої кількості проєктів переможців від міста, з'ясовували і депутати під час чергової сесії. Це питання стосується наших конкурсів проєктів місцевого та регіонального розвитку про успішність розкопця цих витрачах. Значить, я хочу сказати про конкурс проєктів місцевого розвитку. У Бориславі 25 проєктів з 34 поданих, попали групу потенційних переможців, тобто ефективні 73%. У конкурсі проєктів місцевого розвитку у Львівській області місто отримало можливість реалізувати проєкти місцевого розвитку на суму понад 5 мільйонів гривень. У Дрогобичі з 80-52 проєкти попали в фінал, це результативні 65%. Щодо Трускавця, Трускавець надав до розгляду 14 проєктів, з яких 3 попали в потенційних переможців групу. Це є ефективність 22%. Порівняйте одразу. 73 – Борислав, Дрогобич – 65, Трускавець – 22. Далі. Наступний конкурс програми проєктів регіонального розвитку, які фінансуються державним бюджетом. Значить, до прикладу, Дрогобич буде реалізовувати 4 проєкти, де 42 мільйони кошти державного бюджету, 6,5 мільйонів співфінансування з міського бюджету. Зокрема, для прикладу, що вони будуть робити в Дрогобичі? Нове будівництво об'єкту покращення надання публічних послуг для мешканців Дрогобицького району – 24 мільйони, з яких 22 мільйони 300 тисяч державного бюджету. Реконструкція площі ринку місті Дрогобич – 12,7 мільйона, з яких 11,2 державного бюджету. Тобто ми, які подали, я знаю, в мене є з обласного сайту якби випуску на курортний парк, зараз вам скажу. Значить, прийшли 43 проєкти, наш проєкт зайняв 83 місце при розділі на курортний парк. Тобто, в мене питання до міського голови. Яка посадова особа Трускавецької міської ради відповідає за підготовку кількісно і якісних проєктів? І якщо ви називаєте цю особу, то мені цікава ваша думка, наскільки вона фахово підходить до підготовки проєктів якісних. Що стосується кількості мікропроєктів і проєктів Державного фонду регіонального розвитку. Значить, нагадую депутатам, може Юрій Михайлович не був на сесії або не слідкує інформацією, я це не раз озвучував в формі, усній формі на засіданнях, що з 1 січня цього року бюджет Трускавця має, це називається дотація в рік, то десь 1 600 000.
нас забирає. Ну, скажімо так, Міністерство фінансів, вважаючи, що Трускавець забагато, ну, забагато. Це раз. Але мало того, що цими грішми, які в нас забирають, нас вже ущемлює. Ви 1,6 мільйона не забирали, думаю, нам взагалі мікропроектам участі не потрібно. Ну, скільки, яка це сума. Але, ну, скажімо так, незрозуміла позиція є, я вже то апелював і до голови обласної ради, і до депутатів обласних, намагався заручитися підтримкою. Коли в конкурсі, в умовах конкурсу на мікропроекти, зразу там є кілька населених пунктів Трускавця у міській області, які зразу на старті мають мінус 2 бали. Тобто, що це говорить? Це говорить, що громадський внесок має бути, ну, на 10 тисяч збільшення. Більше, щоб мати умовно ті самі умови, як в Бориславі, там, чи в Дроговичі, і так далі. Про однакові інтелектуальні складові написано проєкту. І фактично ті всі проєкти, які не ввійшли в список, точніше, ті, що ввійшли, то там було зібрано до 20% вартості проєкту. Ну, щоб ви зрозуміли, якщо проєкт коштує, наприклад, 500 000 гривень, ну, 20%, то скільки люди зібрали? 100 000. Багато у нас просто всі якби меценатів є, які долучаються, щоб допомогти. Тому трошки, я вважаю, ну, є перекос. І в цій ситуації, ну, нам нічого не залишається, як далі полювати якимись парламентськими такими конструктивними методами, щоб змінити. Тому що я, наприклад, є там ще в умовах конкурсу роботи своїми силами, теж оцінюється певна кількість балів, тобто, можливо, їх, скажімо так, тому що є села, де дуже велика кількість в балах роботи своїми силами, ну, я не бачу ресурсу у Трускавці, коли своїми силами там люди після роботи захочуть рукуватися з лопатами, сокирами, там починають щось зробити. Тому, в принципі, воно би було за рахунок от оцього, бідніші населені пункти, вони би собі вирівнювали ситуацію. Тобто вони фінансово неспроможні, але власними руками вони ще можуть додати собі бали у цьому конкурсі. Що стосується Державного фонду регіонального розвитку, ну, скажіть, будь ласка, школа, гімназія, то, що пан Василь говорив, там не 32, вона є проєкт проєктно-кошторисної комітації 27 мільйонів гривень. Минулого року успішно прийшла, отримала 3 мільйони гривень, і ми дофінансували 2 мільйони гривень міського бюджету. Скажіть, будь ласка, яка логіка в комісії, яка відкладає перехідні об'єкти, яких почалося, ну, вже роботи, яких, скажімо так, частина даху зроблена, і не фінансує все, а фінансує первинні якісь об'єкти. І що ви казали, що ми на кінець будемо мати фінансування реконструкції парку. А ми бачимо, що зараз там курорт, точніше зараз, на дану секунду, парку, як було місяць назад такий, ніякої ні одної роботи не почався, нічого не зроблено. А це гостре питання для нас. Ви казали, що ми сюди попадемо і отримаємо ці кошти. Кошти немає. Значить, треба будувати рішення. А хто вам казав, що парк не профінансовується? З державного тут він не пройшов. Ну, з державного фонду регіонального розвитку не прийшов, а з іншої програми прийшов. З екологічних обласних коштів. 2 мільйони гривень і 5 мільйонів ми місцевим бюджетом фінансуємо. Ви знаєте, скільки було? Разом 7 мільйонів гривень. Скільки зарплати? Прошу? Сказати вам, скільки тут зарплати на полу мільйонів. Якби ми виграли цей. Юрій Михайлович. Ну, то що ви хочете сказати, що ми не маємо. В даній ситуації я вважаю, що правильно, що приймаємо максимальні кількості різних програм. Це крім того, що досвід є математична якась, ну, ймовірність того, що чим більше участі, тим більше виграшів. Так участі нас мало. Ну чому, Юрій Михайлович? Юрій Михайлович, ви чомусь не прийшли, не похвалили, що виграли 6 мільйонів гривень в німецькому фонді? Ну, якось так без уваги, то проминуло. Кілька днів назад ми виграли в Міністерстві культури Польщі теж щось 350 тисяч гривень на проведення фестивалю. Ну, я вам озвучу. Ви ж мене не питаєтеся. Вчора Олександр Олександрович Грущин дзвонив, виграли ще теж в польському фонді на проведення форуму. Я говорю про капітальний фонд парку, реконструкцію, яка в нас життєва. Ви мене почули, тобто, Юрій Михайлович,
На гонки теж вигнув. Люди приїдуть, зайдуть в той парк. Парк? Почався реконструкція парку вперше останні 2 роки. Ніколи його реконструкцію не проводили. І нічого не заважало комусь так само це робити. Чи 5, чи 10 років назад? 5, і 10, і 20 років назад. На сьогоднішній день обласна комісія, яка складається 50 на 50 з обласної ради та обласної державної адміністрації, розподілила кошти в наступному ракурсі. Вся інформація в мене є, я думаю, що я її оприлюдню офіційно, але виглядає так, що розподілили кошти наступним чином. 0 отримав Борислав, 0 отримав Трускавець, 0 отримав Стрий, 0 отримав Самбір, 0 отримав Стерник і 0 отримало 2 райони – Жидачівський і Радехівський район. У мене запитання було, навіть не тут присутнє, я буду ставити питання в обласній раді, чи це правильно, чи це ні. Ну, будемо давати на це відповідь. Другий етап, що в тому переліку є, стосовно якісних і інших показників, є такі проекти, які навіть не мають експертизи. Є нульові проекти взагалі. Тобто ми, я просто стверджую ще раз, що той розподіл відбувався взагалі в ручному режимі, нагло, і тут без коментарів. Кожен для себе зрозумів, чи це правильно, що 5 міст обласного значення і 2 райони вилетіли з ДФРЕ, які мали ідеальні проекти, перехідні і так далі. А попали проекти без експертизи, без нічого. Раз. Друге, що Мінрегіонбуд ще має затвердити цей перелік. Тобто перший крок обласна комісія подає на Мінрегіонбуд, і Мінрегіонбуд має затвердити. Тут є велике зауваження, бо я вже мав теж розмову з головою обласної ради. Мінрегіонбуд завертає всі проекти. Будемо бачити, як будуть розвиватися далі події. Я не впевнений, що цей перелік буде затверджений. І ми будемо докладати до того максимум зусиль. Якщо цікаво, можу ще проінформувати стосовно того, ну, вже в частині захисту інтересів, скажімо так, як працює зараз як зараз працює орган місцевого самоврядування і як працювало відповідно там, візьмемо якийсь великий період до цього. До 2015 року з фонду обласного навколишнього управління середовища було залучено коштів, не буду тут рахувати, ну мізер. Тобто я думаю, що просто, якщо брати ДФРР, аналогічно. Якщо цікаво, я тоді не полінуюся, скажу цифри. На першу школу. Оля, я зараз скажу. До 2016 року фонд охорони навколишнього природного середовища 200 000 гривень. 200 тисяч гривень. 16-й рік 800 тисяч гривень, 17-й 2 мільйона, 18-й 2 мільйона, 19-й 2 мільйона. Це фонд охорони навколишнього природного середовища. Наступне. Субвенції з відповідно обласні програми тощо. До 2015 року взагалі по нулям. По нулям. Я говорю про субвенції, про відповідно соцекономрозвиток. Є цей чіткий дані, я вам дам. Відповідно, якщо беремо 16-й рік, 725 мільйонів, 17-й рік, 1,5 мільйона, 18-й рік, 1 200 000, 19-й рік я не говорю. І відповідно останній ДФРР. От кажемо ДФРР. До 15-го року, 15-й рік, 664 тисячі, 664 тисячі 15-й рік. 16-й рік, 2 мільйона, 17-й рік. 1 200 000, 18-й рік, 2 100 000, і відповідно 19-й рік побачимо, чим закінчиться ситуація. Це коротка репліка на ту ситуацію, яку підняв Юрій Михайлович. Стосовно мікропроєктів, тут найважливіше, на жаль, є не якісний відповідно проєкт, а рівень громадських коштів. Рівень громадських коштів, якщо проаналізувати всі проєкти по області, він більше ніж 20%. Нам для того, щоб перемогти, правильно кажемо, будемо готуватися на наступний рік, це має бути 22%. Тому що в нас ще відповідно індекс по додаткового навантаження на багато більше, ніж в інших містах. Чому за 15 років ви як депутат і як працівник не лобіювали інтереси саме цього? Тому що, Юрій Михайлович, всі мої звернення як депутата щодо залучення коштів зводилися на нівець. Якщо ви цього, ви це напевно знаєте, кажу. Тут не було потрібно, щоб я ці кошти залучав. От і все, це проста відповідь.